У центрі дитячої та юнацької творчості – ажіотаж. Наразі літні канікули, а це означає, що працюють літні пришкільні табори. Аби діти провели цей час з користю, в центрі, крім звичних студій та гуртків, діють розважальні програми. Одна з таких – «Веселий космодром». Завдяки організаторам діти змогли відчути себе мешканцями інших планет, на яких весело та цікаво. Конкурси та завдання були різноманітними. Мені подобається рисування, всякі конкурси. Мені рисування. Участь в цих змаганнях взяли дві загальноосвітні школи – 15 і 8. Змагалися завзято всі, натомість цього разу краще проявили себе учні 8 через гарну фізичну підготовку. Ми з ними робимо зарядку обов'язково, якісь мероприятия проводимо спортивні. Ну, ви знаєте, зараз дітки не дуже сильні, чисто фізично, тому ми такі, ну, можна сказати, ігри проводимо спортивні, подвіжні. На час літніх шкільних канікул педагоги Центру дитячої та юнацької творчості готують для своїх вихованців ще чимало цікавих заходів. Дітки нашого міста приходять до нас постійно і традиційно кожне літо оздоровлятися. Тобто вони спочатку в пришкільних лагерях займаються, а потім приходять до нас, займаються в кружках, і після кружків у нас традиційно ігрова якась програма проходить. Тому ми раді бачити діток, чекаємо їх в наші кружки і чекаємо їх на наших ігрових програмах.